Російські військові продовжують ракетами тероризувати українське населення. Цієї ночі під ударом Одеси. На жаль, 3 українців загинули. Чи так росіяни мстяться українцям за контрнаступальні дії? Чому Путін збирав воєнкорів та які меседжі, чи то пак цитати, вони мали вивчити на пам'ять? Про це і не тільки говоримо з військовим експертом, полковником Петром Черником. Слава Україні, пане Черник! Ніч знову була для нас, на жаль, трагічна. Є загиблі в Одесі. Перед тим пам'ятаємо всі жахливі наслідки атаки на Кривий Ріг. У мене до вас таке питання. Окупанти так нам мстяться за наші контрнаступальні дії? В тому числі, але насправді їх не одна мета – деморалізувати українське населення. Вони направду не розуміють, що такими акціями тільки посилюють нашу ненависть і лють до них. І не досягають стратегічної мети. На превеличезний жаль, певний ракетний потенціал у них таки зберігається. У межах від 40 до 60 крилатих ракет класу Х-101 і 3 М14 калібр вони таки можуть виготовляти на місяць. Президент вже оголосив про те, що в деяких ракетах виявлено у межах до 50 елементів комплектуючих із різних країн. Послам цих країн уже повідомили. Сподіваюся, що будуть прийняті дієві і правильні інструменти для ущільнення сітки, котра буде перехоплювати всю мікроелектроніку, котра рухається до Російської Федерації. Попри те, що рівень нашої протиповітряної оборони суттєво зріс, пам'ятаємо головне правило зенітно-ракетного протиборства – на 100% небо ніколи не закривається. На жаль, і так очевидно, що поки Російська Федерація не понесе повну відповідальність, ракетний терор вони не припинять. Вірно ж? 100% так, не припинять. Завдавали ударів, завдають і будуть завдавати доки зможуть. На мій погляд, на місяць щонайменше до 60 ракет вони можуть запускати у наш бік. Не забуваємо, що вони налагодили виробництво разом з Іранів шахедів 131 і 136, і цей жах буде тривати і надалі. На превеликий жаль, така сувора дійсність. Якщо ми говоримо про наші контрнаступальні дії, з того, що ми можемо говорити, тому що є запит від суспільства, і коли немає якоїсь інформації, ми, на жаль, починаємо черпати інформацію зі сторони окупанта. Що ви можете охарактеризувати станом на зараз про наші контрнаступальні дії? Що слід знати і розуміти? Ми наростили потенціал для звільнення наших земель, і розвідка боєм триває. Але разом з тим не треба піднімати планку очікувань, що буде якийсь один велетенський удар, і ми за кілька тижнів звільнимо наші території. Жодним чином ні. Це буде серія дуже якісних, добре продуманих, добре організованих і заздалегідь підготовлених операцій. Чому так акуратно і десь навіть трошки повільно? Пам'ятаємо, що чисельний потенціал противника доволі великий, він не скасований і ми його не можемо скасувати. А класичну жуківщину використовувати наших військовослужбовців в лоб, так як використовують вони, ми собі дозволити не можемо. Ми бережемо життя кожного солдата, але разом із тим і виконувати завдання ми також маємо. Тому наші операції носитимуть хірургічний характер, як операція на мозку. Ми ж добре розуміємо, що в таких точкових якісних операціях правила на помилку немає. Я би охарактеризував наші контрнаступальні дії такою старою китайською методикою, як тактика 1000 порізів чи 1000 уколів. Вона дуже дієва і дуже практична. Перші дні чи навіть тижні все працює на нас. Ми заставили рухатися їхні тили, ми отримали деякі переваги і навіть звільнили на нашій території, але наголошую удруге, поспішаємо повільно. Февчина лента казали колись у Римській імперії, і це найкраща філософія для розуміння того, що зараз відбувається. Терплячка, терплячка і ще раз терплячка. Найякісніші операції прокиплять у суху пору. Я так розумію, ви вже частково віддали відповідь на моє запитання, тому що якщо ми порівнюємо інші наші контрнаступальні дії з звільненням Харківщини чи Херсонщини, це все доволі так для людей відбувалося блискавично і миттєво. То зараз ми чекаємо, вичікуємо моменту і просто, як це правильно би сказати, промацуємо противника. Вірно чи ні? Цілком слушна і коректна думка. Давайте на протиставленні Харківської і теперішніх операцій, які будуть кипіти.
Противник тоді дійсно не чекав від нас великих контрнаступальних дій і не мав вибудованої якісної лінії оборони на тій самій Харківщині у будь-якій точці. Тому там та операція нам вдалася швидко, якісно і блискавично. Але противник також вчиться. Ми хочемо бачити в них ідіотів. Звичайно, в них є дуже багато моментів тактичного специфічного мислення, які не налазять на наш здоровий глузд. Але вони все ж таки вчаться і засвоюють уроки. І уроки із Харківської і Херсонської операції вони засвоїли. Дуже серйозну лінію укріплень побудували. І нам треба дуже акуратно виважувати кожен наш крок, щоб не дійти до точки невиправданих втрат. Звичайно, ми їх не оминемо, бо на війні втрати самі собою зрозумілі. Так не буває, що одна сторона нескінченно наступає і має успіх, не зазнає втрат, а інша сторона нескінченно відступає і зазнає втрат. Війна – це нескінченна динаміка битви інтелектів у першу чергу. І в цій частині об'єктивно все на нашу користь, але разом з тим загострює друге. Противник має колосальний великий людський потенціал, і ми його скасувати не можемо. Ми вже з вами частково про це говорили, так, що немає інформації, тому що ми всі зберігаємо режиму тиші, і, на жаль, російський ПСО просувається у наш світ, у наш простір, в наші телефони, в наші гаджети, в розмови між собою. І оці російські ІПСО стосовно наших контрнаступальних дій, оці історії про те, що ми втратили величезну кількість техніки західної, як ми так могли, як з цим боротися і як правильно ці всі речі трактувати? Я викажу дуже жорстку і може навіть гостру позицію. Я взагалі не розумію, як людина притомна здоровим глуздом, українець, котрий більше року перебуває у цьому стані, може взагалі серйозно ставитися до того всього, що вони публікують у своїх пабліках. Це мене трошки дивує така позиція, що когось може ще щось підкупити. Оце, я навіть не знаю, потоки брехні. Завідомо, апріорі, по факту все, що говорять росіяни, сприймаємо як брехню. От не інакше. Чому вони це роблять? Дуже все просто. Намагаються нас деморалізувати, але за більше ніж рік часу у нас вже мають бути вироблені запобіжники, і наша шкіра має бути твердою, як у слона. А може і ще твердішою у цій частині інформаційної гігієни. Але не забуваємо, що їх не все тримається виключно на пропаганді. Я проведу такий дуже цікавий порівняльний аналіз. Пригадаємо київську операцію, коли вони робили жест доброї волі. Вони оголосили, що знищили 1500 байрактарів, знищили всю бронетехніку українців, знищили всю авіацію українців, знищили всю протиповітряну оборону українців і винищили щонайменше там майже не 20 чи 30 тисяч наших військовослужбовців. Отже, якщо в їхньому просторі зростає тональність, що ми, українці, зазнаємо катастрофічних втрат, втрачаємо там те, там все, там те, то з точністю до навпаки. Це означає, що в такий спосіб вони піднімають виключну мотивацію свого солдата, бо прекрасно розуміють, що в нас є серйозні успіхи. А коли противник говорить про колосальну втрату нашої техніки, то це означає, що в них дуже погано з розвідкою. Чому? Вони через такі інформаційні вкиди намагаються заставити нас, українців, говорити про реальний стан забезпечення технікою. А хто в здоровому глузді надасть їм таку інформацію? Тому даруйте десь, може, за таку підняту емоційність і жорсткість, але пора нарешті тверезіти і пам'ятати фундаментальне правило, є гарна кримсько-татарська приписка. Як не можна опертися на воду, так і не можна вірити росіянам. Не віримо їм як таким. Пропаганда і ще раз пропаганда. Орієнтуємося виключно на наші офіційні державні джерела. Вони не скажуть неправди, вони можуть її притримати з метою стратегічних і оперативних міркувань. І це коректно. Але тільки там лежить філософія нашої інформаційної гігієни. І пора переставати захоплюватися тим, що говорить московит. Чи треба їх досліджувати і вивчати? Виключно так. Але з холодним розумом і гарячим серцем. Все їхні сказане ділити не то, що на 2, а на 1000. Якщо ми ще з вами вернемося до наших контрнаступальних дій, ми бачимо, які населені пункти нашим силам оборони вдалося звільнити. З офіційних джерел беремо інформацію, все, що сказано Генштабом. Скажіть, може я помиляюся, але так виглядає, що ці населені пункти знаходилися у сірій зоні, і все-таки до другої лінії оборони наших ворогів ми ще не дісталися. Друга лінія оборони для нас буде складнішою, вони таки більше укопалися.
Це класичне питання деталізації фронту. От у це вдаватися не буду і раджу усім, хто бере участь в аналізі у відкритих, навіть відкритих джерелах фронту, що відбувається, не вдаватися до цього. Чому? Противник розбирає кожне наше слово. І навіть відкрита інформація, якщо її правильно скласти, добре проаналізувати, згрупувати і дійти до певних висновків, може мати колосальний коефіцієнт корисності для противника. У США на початку нульових зробили спеціальне аналітичне дослідження з відкритих джерел, прохарактеризували американську оборону, особливо в частині якісних новітніх досліджень. Були вражені результатами, як журналісти до цього якісно підійшли, і цю інформацію вже аналітично засекретили. Чому я такий приклад приводжу? Не вартує нам давати противнику готові аналітичні конструкції. Говоримо тільки про загальні речі. А деталізація – це вже готова інформація до них. Тому цього робити не треба. Не деталізуємо, тоді йдемо далі з вами. Дякую, що звернули увагу. Скажіть, будь ласка, окупанти зараз підривають гідротехнічні споруди на територіях, де українські війська мають успіхи. От їм це щось дає? Хоч щось? Дуже частково. Дуже частково. Вони вважають, що оці великі плеса води на якийсь час нас зупинять. Чи можуть вони дуже частково, підкреслюю, щоб не виривали мої слова із контексту, пригальмувати наші контрнаступальні дії, то таки може мати місце. Але в стратегічному контексті велике воєнне колесо таки рухається на наших обертах. І ми обов'язково будемо звільняти свої землі. Разом з тим, наголошу утретє, цей процес не буде кардинально швидким. Треба набиратися терпячки. Західна преса теж називає різні напрямки, де будуть найбільші удари українські, де українські війська просто рознесуть росіян. Ми не будемо їх з очевидних причин аналізувати і деталізувати. Тим не менше, як ви бачите окупанти на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської області? Що змінилося в їхній поведінці? У стратегічному контексті там нічого не змінилося. Вони окопалися і направді страшенно бояться нашого захисту. А тепер давайте розглянемо ще і західні медійні майданчики, бо вартує на це звернути увагу. Не забуваємо, наш противник чи не найкращий у частині вести інформаційно-психологічні операції. А що стосується агентурної розвідки, то вони сягнули таких історичних результатів, яких не сягав ніхто. Як вибухнула перша ядерна бомба в 45-му році, то Сталін про це знав швидше, ніж знав Трумен. Чому я приводжу цю деталь? Всі великі світові медійні майданчики зараз дуже сильно полівіли. А там, де є лівацька ідеологія, там 100% є російські спеціальні служби. І закидати інформацію через корисних ідіотів, а чи навіть через прямий підкуп, там тих журналістів вони вміють і роблять це дуже якісно. Тому як і російську інформацію ми сіємо через ситочко і ділимо на 1000, так і західну інформацію, особливо з дуже знаменитими іменами, такі як Washington Post, Daily New Telegram і так далі. Також ділимо на кілька десятків. Дослухаємося тільки до офіційних посадових осіб наших союзників, такі як міністри оборони, держсекретар, президенти і тому подібне. І оцій інформації довіряємо. Давайте з вами ще поговоримо про дуже гарячу точку, на жаль, але дуже всім болюче. Це Бахмут. Яка роль Бахмуту в цих контрнаступальних діях? Яке завдання міста? Треба дивитися загалом на загальну оперативну ситуацію. Бахмут виконав і виконує свої стратегічне завдання. З листопада місяця, коли росіяни вивели доволі чисельне боєздатне угруповання із Херсонської області, я маю на увазі із правого берега Дніпра, вони його ж нікуди не поділи. Вони саме сконцентрували йому на Бахмутському напрямку. Бахмут дійсно має стратегічне значення у частині виходу на подальшу оперативну дугу чи Слов'янськ-Краматорськ, чи Часів Яр, Константинівка, але не змогли виконати це завдання. В Бахмуті вони поклали колосально величезні свої сили і можемо констатувати, що стратегічний наступальний потенціал Російської Федерації на цю хвилину вихолостився. Якщо у березні атаки по Бахмуту складали 100-120 на добу, то зараз упали у межах до 30. Це, направду, дуже серйозне пониження. І вже є таке явище, як парадокс Бахмута. В чому він полягає? Коли ми його тримали, він в основному був наш,
Ми мали велику і серйозну забудову, що дозволяло нам приховано оперувати нашими військами, бо навіть люди мали де відпочивати у підвалах. Росіяни перетворили його в щебінь. Це практично зруйноване місце. А з огляду на те, що стратегічні довколишні висоти наші, то вони самі себе підставили під наш артилерійський тир. І вони в дуже серйозній психологічній пастці. Вони задекларували на весь світ, що вони Бахмут взяли, і по великому рахунку так на 95 чи на 96% він є їхні, але далі просуватися не можуть. А з точки зору точності нанесення ударів по них, то в нас кратна перевага, бо вони майже не мають де ховатися. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін сказав, що Бахмут для російських окупаційних військ – це такий собі Сталінград навпаки. Нагадаю, 42-43 рік кипіла ключова Сталінградська битва Другої світової війни між нацистами і Радянським Союзом. Після поразки під Сталінградом почався великий контрнаступ радянських військ. Все схоже на те, що Бахмут є тією відправною точкою, котра переламує хід процесу бойових дій. Але знову ж таки, давайте не поспішати. Буду апелювати до цього найфундаментальнішого правила, бо поспіх може нас знищити. Пане начальник, Міністерство оборони Британії порахувало, що в Бахмуті Російська Федерація втрачає за кожні 47 сантиметрів одного військового. Мені видається, що це насправді великі втрати. Але скільки має втрачати Російська Федерація в Бахмуті, щоб вони вийшли звідти? Та хоч усіх. От Бахмут – це політичний момент, це треба зрозуміти. Коли бій перестає бути боєм і стає битвою, це тоді, коли з'являється політична складова. Ви ж собі не можете уявити, що Путін задекларує, чи скаже, чи хтось з його чиновників скаже, що все, Бахмут нема резону тримати, нас там багато гине, треба відходити. Це буде колосальна, серйозна персональна поразка Путіна. Чи може до такого дійти? Однозначно може. А чому ж ні? Чи це станеться в осяжній перспективі? На мій погляд, ні. І ймовірніше є оперативне оточення і або знищення там того контингенту, або вони будуть взяті у полон. От логічніше так. Хоча, знову ж таки, війна – це шлях обману, і передбачити, як складеться динаміка поля бою, украй важко. І прогнозувати точні якісь показники також дуже і дуже невдячна справа. Може статися що завгодно. В стратегічному контексті розуміємо головне. Бахмут фактично виконав своє стратегічне завдання і навіть ще й перевиконав і перевиконує його до сьогодні. А як ви бачите, пане начальник, окупанти десь мають сили наступати? Чи все-таки вони очікують великого українського контрнаступу? Поки що я не бачу серйозного потенціалу для наступу у них. Їм потрібно проводити велику мобілізацію у межах всієї Російської Федерації. В прихованій частині вона так там іде, але на цю хвилину можуть надсилати до України на заміщення втрат не більше, ніж 20 тисяч. Разом з тим ми за показниками грудня і січня ми вже ці показники перевершили. Хай не на велику кількість, на якихось 1000-1500 загиблих окупантів, але це якраз той люфт і той лак, який дозволяє помалесеньку нам нарощувати свій потенціал. Усе ж таки, на мій погляд, суха погода – це система контрнаступальних дій з боку українців. Чим все закінчиться – побачимо. Хотіла з вами обговорити такий момент, мені здається, він доволі цікавий, те, що плачуть російські воєнкори за вбитим генералом, і цього разу це Сергій Горячов. За даними Центру миротворця, він нам відомий тим, що 14 по 17 брав участь у війні на сході України, очевидно проти України, а під час повномасштабної війни він запам'ятався підвищенням до генерала-майора та нове призначення на посаду начальника штабу 35-ї загальновійськової армії. А до того в березні 22-го року він та його підопічні злочинці чинили звірства на Київщині, зокрема в Бучі та в Ірпені. Те, що він загинув, мені здається, що такого рівня офіцер останній раз таке було десь рік тому, коли українські сили оборони могли дістати. Що це означає? Тому що попередні рази західні аналітики говорили про те, що в росіян дуже проблеми із зв'язком, і вони мусять виходити ледь не на нульові позиції, аби віддавати вказівки. Що ви скажете? Що це означає? В тому числі, але не тільки це. Якщо мені пам'ять не зраджує, чи 10 чи 11 генерал, тобто десяток уже намолодшених їхніх вищих
генералів ми вже маємо. Це також дуже серйозний прецедент із часів Другої світової війни. Ніхто ще не зазнавав таких утрат у вищих офіцерах. І це є ознакою стратегічної слабкості воєнного укладу московської мілітарної машини. Що можна говорити і що це означає? Ви коректно зауважили перший пункт, який називається зв'язок, у них не дуже погано, але є ще кілька пунктів. У них дуже погано з розвідкою, тобто вище командування не спроможне зрозуміти, що відбувається на полі бою і змушене перебувати на передку, щоб побачити усе своїми очима. Другий момент, у них дуже все централізовано, просто колосальна централізація. Молодші командири бояться приймати самостійні рішення, а отже старші командири повинні бачити все своїми очима, приїжджати і ці рішення приймати. Ну і звичайно, все ж таки рівень мотивації поступово там понижується. З огляду на те, що в них працює тут та дуже стара радянська тема чи теза, пункт перший, начальник завжди правий, пункт другий, якщо начальник не правий, читай пункт перший. Тобто у цій частині мотивація старшого начальника молодших також спрацьовує. Оце комплексні моменти, які маємо розуміти. Стратегічний хороший висновок. У них все гірше і гірше з управлінням. Але знову ж таки, це не означає, що їхня оборона вже обсипалася і що в них вже немає стійкості. Для мене справжнім показником глибокої їхньої мотивації буде те, якщо одномоментно з полон до українців здасться хоча б батальйонна тактична група, а це в межах 800 людей. От коли таке відбудеться, тоді ми можемо сказати, що дійсно феномен 41-го чи синдром 41-го року, коли кілька мільйонів радянських військовослужбовців здалося у полон до Вермахту, спрацював. Поки цього не склалося, не дивимося у бік пониження їхньої мотивації. Вмирали, вмирають і будуть вмирати за родину, за Путіна, за величие. А якщо Путіну треба буде вбити 1, 2, 3, 5 росіян, щоб утримати власну владу, він це зробить. І худоба буде помирати. Недаремно я згадала про воєнкорів, це вони найбільше навели шуму про ще одного їхнього 200-го генерала. В принципі, вчора Путін зустрічався з тими так званими воєнкорами. Як ви думаєте, чому саме він обрав таку категорію пропагандистів для спілкування? Які меседжі він їм роздавав? Чи то, правильно сказати, вказівки? Та вказівки, нема там ніяких меседжів, там все централізовано. Путіну треба правильно вигравати вибори. І він дійшов до висновку, що це і є його рупори війни, котрі зроблять йому новий ореол великого полководця, і він направду обирає оту категорію населення, котра напряму афіліюється з війною. Ніщо інше, як пропаганда була, є і буде. Пам'ятаємо, що всі тиранічні режими тримаються рівно доти, доки мають лояльність власного народу. Як тільки вони цю лояльність втрачають, тиран, як правило, гине. Взагалі, як казав Ерік Марія Ремарк, немає тиранів, котрі не помирають, і ця помре. Питання лише коли є, за яких обставин. Дуже цікаво, у нього вчора вийшла обмовка, а може і не обмовка, що подальший хід так званої СВО залежатиме від результату контрнаступу Збройних сил України. Тобто, мені просто видається, що цією фразою він повністю визнав, що вони не здатні. Все ж залежить від Збройних сил України. Вони не знають, що робити далі з цим так званим СВО. Я вірно трактую його? Вірно. Те, що м'яч на нашому полі, однозначно так. Те, що з початком війни вони не мали плану Б, теж однозначно так. Вони все зробили на швидкий розгром наших військ і ліквідацію нашої державності за кілька днів, максимум кілька тижнів. Саме так вони мислили. І в них дійсно стратегічний, геополітичний і воєнний пад. Вони ще не зазнали поразки, але не знають, що робити далі. І зараз в Україні розігрується не тільки доля нашої країни, а взагалі всього світового геополітичного і геостратегічного укладу. Бо дуже буде багато залежати від того, в який спосіб і до якої лінії ми виб'ємо нашого противника. Є дуже багато сил, які тільки і чекають, щоб заморозити цей конфлікт у першу чергу, скажімо, ті самі китайці. Їм це дуже вигідно. Бо якщо таке стається, то це буде колективною поразкою Заходу, а це означатиме, що можна братися за розв'язання тайванської проблеми зі зброєю у руках. Вся світова увага прикута зараз до того, що відбуватиметься на наших бойовищах. І отут ще раз наголошу свою позицію. Тому ми і не маємо права на помилки, тому і не треба піднімати в медійному просторі емоційне очікування, що, мовляв, а де вже той контрнаступ, чому він не складається.
Маємо набратися терплячки. Вчетверте це кажуть і даруйте, що так часто. Але це правда, треба почекати. Терпіння – чеснота. Якщо обстріли кордонів РФ будуть продовжуватися, ми розглянемо питання про створення санітарної зони, цитую я, президента-вбивцю. Тобто, але тут ще треба додати, що він це сказав, що він санітарні зони в Україні. Я просто дивуюся його, ви знаєте, трошки такої наглості, тому що на яких територіях він хоче робити санітарні зони? На тимчасово окупованих територіях, які він, вибачте, прости господи, називає територією Російської Федерації. Що це за санітарні зони? Як це ви бачите, як ви це розумієте? І що це взагалі за новий термін санітарні зони? Класична Геббельщина, класична. Геббель сказав, я можу втратити голову, я не можу втратити обличчя. Путін не може втратити обличчя перед своїм власним видом. От все, що він говорить, розраховано не на цивілізований світ і не на нас. Все розраховано на них. Він готує їх до тривалої війни на виснаження. От і є нова риторика, щоб змістити акценти чи привернути увагу, щоб, мовляв, СВО триває, ми вже маємо нову концепцію і філософії перемоги, мають бути санітарні зони. Але після того, коли була риторика «візьмемо всю Україну за кілька тижнів, а тепер санітарні зони», то ми ж розуміємо, що у довготривалому вираженні це розмова слабшого. Він перейшов від риторики атакуючого, наступаючого до риторики оборони. І у цій історичній точці це однозначно наша перемога. Однак до справжньої перемоги ще має прийти якийсь час. Давайте ми з вами ще поговоримо стосовно Рамштайну. 15 червня має бути ще одне засідання, і дуже багато говорять і про літаки F-16, які нарешті мають нібито погодити і дати дозвіл на передачу Україні. Які у вас очікування від цього Рамштайну? Що ви чекаєте? Та авіаційна коаліція скресла. Я не вважаю, що саме на цьому Рамштайні будуть обговорюватися деталі стосовно передання, тобто самого рішення. Рішення вже є. Думаю, що у цьому Рамштайні буде обговорюватися питання кількості і номенклатури озброєнь до цих літаків, а можливо, авіаційна платформа F-16 буде посилена іншими авіаційними комплексами, бо вони є. Австралійський кейс дуже гарно зараз ілюструється, там є у межах 40 машини FA-18 Hornet, дуже хороша машина. Шведи мають JAS-39 Gripen. Німці сказали, що готові говорити на тему Торнадо Панавія. Єврофайтер також є, Тайфун. Дуже непогана європейська машина, аналог F-16. Як на мене, Рамштайн, який має відбутися завтра, якщо мені пам'ять не підходить, то це буде коригування кількості і синхронізація часу, коли вони почнуть надходити. І найголовніше – озброєння до цих машин. Бо сама машина по собі не має ніякої вартості, без номенклатури зброї. Ну а номенклатура зброї – це вже в першу чергу виробники. Це Сполучені Штати Америки, також інші країни, які можуть це робити. От, на мій погляд, отут буде головна дискусія. Хто, коли, скільки і в якій кількості. А сам стратегічний авіаційний лід, на мій погляд, уже розтане. Ну, ви знаєте, ми тут нещодавно мріяли про F-16, а тут же ви вже згадали FA-18. Чим вони відрізняються від F-16 і чого чекати від цих повітряних суден? Літера F – це означає файтер, тобто та машина, яка б'ється. FA – це означає той, що б'ється, і той, що атакує. Тобто F-18 має якості і самого винищувача бомбардувальника, і штурмовика. Чому так? Тому що це палубна машина, призначена для авіаносців. У нього в F-18 суттєво більший бойовий радіус дій. Якщо, скажімо, F-16 має у межах 500 км радіусу, то F-18 вже досягає поза 800. Номенклатура озброєнь приблизно однакова, вона дуже велика. Скажімо, в F-16 має 105 показників зброї. Навіть спеціаліст, який займається тільки F-16, йому буде дуже трудно все перелічити і назвати його тактико-технічні характеристики. Але якщо такими ж цими машинами проводити таку специфічну лінію, вона не є досконала, вона дуже дискутивна, то F-16 має більшу затребуваність у повітряних боях, тобто нищити повітряні цілі, літаки, крилаті ракети,
безпілотники і так далі. А F-18 має більшу заточку, даруйте за таке негарне слово, для нанесення ударів по землі. Отак. Хоча, знову ж таки, це дуже, ця лінія не точна, вона дуже розмита, але у фундаментальному розумінні саме отак треба на них дивитися. В цій частині не треба вдаватися до характеристики та тактико-технічних специфікацій і знаходити там якийсь елемент вундерваффе. Насправді буде важити усього два моменти: кількість цих машин і зброя до них. От чим більше усього, підкреслюю, в усіх режимах і боротьби з повітряними цілями, і завдання ударів по поверхні, чим більше такого всього буде, тим краще. І F-18 має ще специфікацію боротьби саме з надводними об'єктами, тобто боротьби з флотом противника, з кораблями. І це також дуже важливо, бо ми ж, попри те, що закрили північно-західну акваторію Чорного моря, але ракетоносії, які мають на борту 3 М14 «Калібр», у першу чергу малі ракетні кораблі, такі як «Буян-М» і «Каракур», такі ще додають нам клопоту. От F-16 із цими об'єктами мають більш краще наповнення для боротьби. Пілоти для F-16 і для F-18, все-таки це різні мають бути люди? Чи різні навики? Різні. Це різні машини. Пілот, який сідає у МіГ-29, не сяде у МіГ-27 після перенавчання. Теоретично це можливо, але треба перенавчатися. Це не одно й то саме. Дякую, що пояснили. Ще давайте уточнимо з вами такий нюанс, тому що Сполучені Штати Америки планують передати Україні снаряди для танків «Абрамс» з урану. Що це за снаряди, чого від них чекати, і чи Росія теж такі має і може теж їх використовувати? Росія ще за часів Радянського Союзу виготовила свій снаряд із збідненим ураном, якщо мені пам'ять не зраджує, бо неможливо все в голові тримати, здається, він називався «Свинець-2». Але не змогли вони поставити лінійку на конвеєр, тому що це дуже складна і дорожезна технологія. Чому так дуже багато галасу навколо цих снарядів? Є два типи нищення техніки. Є так звані кумулятивні снаряди. Що таке кумулятивний снаряд? Це спеціальний порох спресований у головці снаряду. Я так дуже на хлопський розум переповідаю. Давайте так, все дуже добре. Чим простіше, тим краще. Так, на хлопський розум, щоб у мене спеціалісти не кидали каміння, бо мені важливо донести суть, а не специфікації інженерні і технологічні. Отже, цей снаряд застосовується, він підлітає до бронетехніки, з нею контактує, утворює такий дуже потужний енергетичний промінь газів. І ці гази пропікають броню. Решти снаряду залітають у цю машину і він руйнується. А зі збідненого урану це сердечник, він мега твердий. Він такий твердезний, десь може як алмаз, а може і ще твердіший. На великій швидкості він цю бронетехніку пробиває як масло не за рахунок енергетичних газів, а за рахунок твердого сердечника, за рахунок дуже величезної кінетичної енергії. В частині коефіцієнту корисності і, як би то правильно сказати, нищення техніки, він набагато ефективніший за кумулятивний снаряд. Бо від кумулятивного снаряду може бути динамічний захист. Снаряд підлітає до бронетехніки, реагує інший спеціальний заряд, вибухає і цей струмінь розсіюється. А від цієї техніки захисту немає. Він проб'є практично будь-що. Зрозуміло. Пане Петре, дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися, і дякуємо за ваш фаховий аналіз. Дякую. З нами був Петро Черник, військовий аналітик, полковник. Дякуємо, що ви були з нами на YouTube-каналі Львів Медіа. Закликаємо підписуватися, коментувати та поширювати це відео. Світ має знати правду.